Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Як завжди у цей час розпочинається проєкт «Між нами» в рамках «Радіо Дня». Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець в студії. Сьогодні будемо говорити про таке. З 25 листопада до 10 грудня відбуватиметься щорічна всеукраїнська акція «10 днів проти насильства», що спрямована на збільшення розуміння та обізнаності про всі форми насильства у співвітчизників, створити в конкретному регіоні соціальний простір вільний від насильства. Йдеться на офіційному веб-порталі Міністерства соціальної політики України. Як ідентифікувати домашнє насильство, куди звертатися і де отримати допомогу постраждалим. Про це будемо говорити сьогодні з нашими гостями. Друзі, якщо у вас є запитання до наших гостей, звісно, можете теж приєднуватися. Телефон прямого ефіру 233-2011, код Запоріжжя 061. Також можете приєднуватись до соцмережі Facebook або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. До речі, на Ютубі теж можна дивитися наші програми. А у нас в студії сьогодні ми будемо обговорювати цю тему із адвокаткою, головою управління громадської правозахисної організації «Егіда Запоріжжя» Антоніною Шостак. Вітаємо в студії. Доброго дня. А також психологом благодійного фонду «Посмішка дитини» Юрієм Дерновим. Здравствуйте. Але перш ніж дізнаватися всі відповіді на питання, що нас цікавлять, і, можливо, що цікавлять вас, якщо ви зателефонуєте до студії або прокоментуєте наші анонси, ми послухаємо невеличку довідку. Офіційно акція «16 днів проти насильства» була оголошена Генеральною асамблеєю ООН у 1999 році, але діяти почали з 1981 року в пам'ять про трагічну загибель трьох сестер Мірабель, які були жорстоко вбиті під час диктатури домініканського правителя Рафаеля Трухільо у 1960 році. Щорічна акція «16 днів проти насильства» ініційована першим Всесвітнім інститутом жіночого лідерства 1991 року. Власне, тоді визначився зв'язок між насильством стосовно жінок та правами людей. Дати акції символічно наголошують на цьому зв'язку. 25 листопада – Міжнародний день проти насильства щодо жінок, 10 грудня – Міжнародний день прав людини. У цей 16-денний період входять інші важливі для демократичної спільноти дати. 1 грудня – Міжнародний день боротьби зі СНІДом, 2 грудня – Міжнародний день боротьби з рабством, 3 грудня – Міжнародний день інвалідів, 5 грудня – Міжнародний день волонтерства, 6 грудня – річниця інциденту в Монреалі. Таким чином, майже щодня від 25 листопада до 10 грудня означений фактами та аргументами стосовно того, що будь-які форми насильства у громадській чи приватній сферах є порушенням прав людини. Україна приєдналася до акції «16 днів проти насильства» 2001 року. Через рік заходи та ініціативи акції, проголошеної другим Всеукраїнським конгресом жінок, відбулися вже у 20 регіонах України. Об'єднали 75 всеукраїнських громадських організацій та широке коло представників державних структур. Йдеться на офіційному веб-порталі Міністерства соціальної політики України. Ось так пригадали, звідки походить, власне, цей проєкт «16 днів проти насильства». Шановні гості, нагадаю, в студії у нас Антоніна Шостак та Юрій Дерновий. То як же правильно ідентифікувати домашнє насильство та його види? Вопрос, наверное, ко мне сначала. Давайте я тогда начну. Да. Как правильно идентифицировать домашнее насильство, факты домашнего насилия? В первую очередь, я считаю, конечно, этот вопрос следует адресовать, ну и ответ на него родственникам, людей, которые могут так или иначе оказаться в такой ситуации, их друзьям, близким, в общем, их окружению. Человек, который подвергается различному виду насилия, в частности, физическому, сексуальному, экономическому, психологическому, как раз вы про виды говорили, то, конечно, эмоциональное состояние и физическое состояние такого человека, оно не может оставаться неизменным. Человек все равно меняется, его поведение меняется.
И в первую очередь есть такие, ну, ряд очень явных признаков. Это может быть просто эмоциональная подавленность, может быть перемена во внешнем виде, в том, как человек одевается, как он себя ведет. То есть, ну, перестает следить за собой, допустим, там, мыть голову или одевает, ну, как-то гладить одежду и так далее и тому подобное. А могут быть нарушения сна, могут быть пищевые расстройства различные. Человек может начинать вести асоциальный образ жизни. То есть, если он раньше куда-то ходил на какие-то мероприятия, виделся с друзьями, то человек может в этот момент закрываться в себе, все больше времени проводить дома. Также следует обращать внимание на такую сейчас вещь, очень распространенную, как различные социальные сети. Многие люди не напрямую, а косвенно могут об этом говорить, о фактах насилия над собой, скажем, через социальные сети, выкладывая какие-то публикации, которые имеют какое-то, ну, опять-таки, могут быть напрямую, могут иметь косвенное отношение. И важно еще, что вообще, что, ну, таких факторов может быть очень много. Наверное, важно сказать про то, что сам по себе каждый из этих факторов, ну, не является прямым указанием на то, что есть факт насилия. Ну, человек может там не спать или потеряя аппетит, а может быть совершенно по разным причинам. Скорее, здесь важно смотреть на совокупность всего, что происходит. Ну і на то, вообще, на то окруження, в котором этот человек проживает. Хто може бути постраждалим від насильства? Ну, постраждалим може бути взагалі бути будь-яка особа, але коли ми беремо в контексті наших нормативно-правових актів, то мова йде про те, що це може бути постраждала дитина, це може бути постраждалий один із подружжя, це може бути постраждалий хтось із батьків, або, знову ж, коли мова йде про родинні відносини. Тобто тут мова стосується в більшості випадків родини і членів родини, якщо говорити більш конкретно, тому безпосередньо це можна казати про досить широке коло, це не обов'язково, це можуть навіть бути близькі родичі, там тітка, дядько, які знову ж потерпають від насильства свого племінника. Тобто, тому, якщо визначати, то це коло, це близькі родичі, це родина, які дійсно є суб'єктами, відносно яких може бути здійснено домашнє насильство. Покарання яке? За домашнє насильство. Я хочу зазначити, що на сьогоднішній момент, тобто у нас є декілька видів відповідальності, тому що саме насильство, воно може носити собі, наприклад, ознаки спричинення тілесних ушкоджень, що може кваліфікуватися вже за ознаками кримінального закону, тобто і за відповідними статтями кримінального кодексу, наприклад, спричинення легких тілесних ушкоджень, ушкоджень середньої тяжкості і так далі. Тобто це вже кримінальна відповідальність. Є відповідальність, яка передбачена цивільним кодексом України, це так звані обмежувальні приписи, коли кривдникам заборонено приближатися до особи, вести переписку, будь-яким чином дізнаватися інформацію про цю особу, і це виноситься відповідне рішення в межах окремого провадження районними судами. І є безпосередня адміністративна відповідальність, яку несуть кривдники, відповідно до кодексу про адміністративну відповідальність. На жаль, скажімо так, суми штрафів, які передбачають сплату за спричинення домашнього насильства, вони є невеликими, але досягають у розмірі близько десь 850 гривень. Так? Але знову ж там є поняття повторності, коли особа вже не перший раз вчиняє вказане правопорушення, і відповідно тоді сума штрафу збільшується. Пані Антоніно, а хто контролює виконання тих рішень, про які ви щойно говорили? Дивіться, тобто у нас законом України про протидії запобігання домашнього насильства передбачено дуже такий, як я вважаю, терміновий заборонний припис, який виноситься якраз працівниками поліції. Він виноситься терміном на 10 днів і відносно лише повнолітніх осіб. І тут є певна особливість, тобто незалежно від того, кому належить житло, де проживають, скажімо так, кривники постраждала, у разі, якщо є наявні ознаки насильства і в даному випадку працівники поліції ставлять пріоритет постраждалу особу, вони можуть заборонити заходити це в житло, навіть якщо воно належить кривднику, протягом 10 днів. Тобто така можливість є. І це виноситься органами поліції, відповідно контролюється Національною поліцією. Що стосується обмежувальних приписів, то тут є, як я вважаю, певна колізія, тому що як
вже є в нас встановлена практика, виконання судових рішень покладається на виконавчі служби. І, відповідно, тут є певна узгодженість, можливість звернення, контролювання, тому що хочу зазначити, що зараз от такого, от, на мій погляд, проблематика є не застосування мір покарання. Вони в нас дуже гарні і в нас дуже гарно прописана законодавча база. А якраз є те, що ви дійсно задали питання, є саме способи контролю, адже не завжди можна проконтролювати кривдника, який, наприклад, не виконує рішення суду щодо можливості приближатися до постраждалої особи. Так? Ну, не будеш за ним ходити там уповноважена особа і контролювати це питання. І у зв'язку з цим в цьому є невелика така прогалина, на якою треба працювати як нашим законодавцям. Я вважаю, треба працювати і безпосередньо вже з урахуванням практики і з підрозділів Національної поліції і виконавчої служби, тому що тільки спільними зусиллями ми можемо відпрацювати єдиний алгоритм, який допоможе цим постраждалим у тій ситуації, коли вони мають рішення, а рішення, ну, фактично не виконуються. Єдине хочу додати, у нас відповідно до цього закону кривдники ставляться на облік і їх відправляють на певні психокорекційні програми. Я вважаю, що за допомогою навіть у таких заходів теж можна якимсь чином контролювати цих осіб для того, щоб забезпечити безпеку постраждалим особам, які дійсно продовжують контактувати з цими кривдниками. Анжела запитує, є ситуації, про що неодноразово порушується тема в пресі, що дітей відбирають у батьків кривдників, які знущаються над ними, але потім повертають. Навіщо це робити? Ну, зрозумійте, тобто дійсно відібрання дитини – це є така, дуже часто застосовується, відповідно, відібрання дитини в критичних ситуаціях здійснюється не лише співробітниками поліції, а представниками служби справах дітей, які обов'язково повинні бути присутні для того, щоб забезпечити, ну, скажімо так, безпеку самої дитини. Але зрозумійте, чинне законодавство, Сімейний кодекс України передбачає єдину можливість, скажімо так, в правовому полі позбавити батьків їхніх прав, це шляхом позбавлення батьківських прав через рішення суду. Тому, на жаль, отакі заходи, вони є, по-перше, попереджувальними. Дитину передають у або в інтернатний заклад, або безпосередні спеціальні заклади, але якщо своєчасно не починає працювати служба у справах дітей, відповідні там органи опіки, де перебуває дитина на обліку, то, на жаль, ми бачимо ті ситуації, коли у інтернатних закладів немає можливості в подальшому утримувати цю дитину, вони повертають її батькам. Тому в даному випадку, я вважаю, тут знову ж є певна, як я завжди кажу, людський фактор. Тобто, якщо після того, як дитину відібрали, якщо є така ситуація, тут треба підключати службу у справах дітей, які повинні ініціювати подання позову про позбавлення батьківських прав. І, відповідно, максимально звертатися до суду щодо коротких сроків розгляду справи для того, щоб дитину дійсно можна було якимсь чином, ну, скажімо, захистити її права. Але ми ж знаємо самі можливість графіку роботи судів, тривалість розгляду цих справ. Тому, на жаль, тут можу сказати, що недосконала система, дійсно велике навантаження суддів. І, на жаль, поки в нас не буде можливо створено при судовій системі, судді такі є, які займаються безпосередньо дітками. Але я вважаю, що цю категорію справ треба виводити, якщо є такі критичні випадки, в певний такий напрямок, який дозволяє пришвидшити розгляд справи. Поки що, на жаль, ми користуємося цивільно-процесуальним кодексом, який ми не можемо обійти, який передбачає певний порядок. Тому що тут теж є обмеження прав батьків. І є випадки, я хочу зазначити, що суд не може розглядати справу за відсутності того ж батька або матері, щоб не порушувати, щоб у подальшому це не призвело до скасування будь-якого рішення. Залишається відкритим питання з того приводу, куди звертатися постраждалим, існують які сервіси і послуги, якщо не до поліції. Давайте я скажу теж об этом, поскольку мы, ну, я в частности последние годы сотрудничаю с фондом «Улыбка ребенка», как вы уже сказали, и мы проводим различные мероприятия, не только посвященные дню 16 дней против насилия, а вообще в принципе. Поэтому мы так или иначе в этой теме ориентируемся. В общем, как бы ни было сложно, стыдно и страшно, а именно эти чувства, как правило, испытывают жертвы насилия. Ну, так уж повелось, такая психология.
все равно нужно пробовать обращаться. И слава богу, в последнее время таких служб и таких мест очень много, куда можно обратиться. Кстати, вот еще что важно добавить, что, по крайней мере, в моей практике работы за 10 лет очень часто люди обращаются с проблемой насилия, но проблема в отсутствии информативности. Они просто не знают, куда. Единственное, что они знают, многие говорят, 102 надо звонить, и все. Но они не знают о том, что есть службы, вот всякие общественные организации, есть специальные люди обученные, которые этому помогают, организации. Это не проблема этих людей, просто это проблема того, что долгое время эта тема, она не придавалась такой прям большой огласке. Так вот, куда можно обращаться? Я не знаю, насколько сейчас важно прям диктовать телефоны, может, вы их потом выпишете. Можете назвати в ефірі, тому що я гадаю, що ті слухачі і глядачі наші це чекають. Так. В общем, смотрите, что можно делать в этой ситуации. Самое простое и конфиденциальное решение, я подчеркиваю, конфиденциальное, анонимное, потому что можно обратиться в службу «Телефон доверия». У меня просто сейчас номеров, к сожалению, нету. Я не знаю, может быть, у вас тоже, да, сейчас. Мы поищем, я потом скажу. Я зазначу, є телефон гарячої лінії 116-123. Це взагалі всеукраїнська гаряча лінія, на яку може звернутися будь-яка особа, де її перенаправлять, але ця лінія працює саме з постраждалими від насильства. І як було зараз заявлено дружиною президента нашого, у нас буде запущено колективний кол-центр відносно прийняття таких заяв від постраждалих від насильства. Телефони будуть відкриті і надані в засобах масової інформації, але ще планується навіть запустити всеукраїнський вже на рівні держави такий кол-центр. Да, то есть можно позвонить вот на это, как это получается, уровня всей страны, да, горячая линия есть. А есть вот о чем я говорил, есть телефон доверия, он тоже всеукраинский, по нему тоже там мобильные, есть городские телефоны. Важно еще раз обозначить, что это анонимное обращение, конфиденциальное. Человек может позвонить, и ему не нужно там диктовать паспортные данные, что-то и бояться, что его потом кто-то это узнает. А также можно обращаться в различные запорожские и региональные областные фонды и организации, как правозащитные, так и вообще благотворительные фонды, вот как Каритас, Улыбка ребенка, например, такие самые большие. Объясню почему. И казалось бы, как благотворительный фонд, там Улыбка ребенка, может быть связан с этой темой. Вот как коллега сказала, есть система перенаправления, так называемая, у нас у всех людей, кто работает в этой системе. И если человек обращается в какую-то службу, организацию, но она, допустим, вот точно этим не занимается, то тогда человека перенаправляют, ему дают номер телефона, контакты, координаты, куда он может в зависимости от ситуации, от проблемы обратиться. То есть это тоже можно делать. Є питання від Олексія. Він пише, що мої сусіди завжди б'ються, кілька разів викликали поліцію, але ті лише розводять руками, бо дружина ніколи не пише заяву на чоловіка. Проте ходить вся в синцях, неодноразово потрапляла до лікарні. Два навіть питання. Чи повинні сусіди знову втручуватися в ситуацію, втручатися? І чи повинні медики, власне, сповіщати поліцію? Дійсно, що робити в такій ситуації? Однозначно, я хочу зазначити, що коли особа поступає до медичного закладу з певними тілесними ушкодженнями, то безпосередньо працівники швидкої, скажімо так, медичні працівники, вони повинні ставити до відома правоохоронні органи. Це однозначно, тому що є ступінь спричинення тілесних ушкоджень. Коли мова йде про дітей, це взагалі не обговорюється. І хочу звернутися в випадках, коли мова йде про сусідів. По-перше, можна звернутися куди? В соціальні служби. Довести цю інформацію до відома. У нас є два телефони, я зараз надам телефони мобільних бригад, які працюють по насильству саме по Запорізькій області. Є мобільні бригади в місті Бердянськ, Мелітополь, але я зараз надам два телефони. Це телефон 099-366-64-61 і 063-335-81-62. Це телефони мобільної бригади, яка безпосередньо виїжджає за зверненнями щодо випадків насильства, домашнього насильства.
насильства. Крім того, чому кажу соціальні служби, тому що саме соціальні працівники ведуть облік у нас, так назвали, неблагополучних сімей, родин. Да? Тобто, і у даному випадку бажано, якщо це небайдужий громадянин, тобто набрати найближчий центр соціальних служб, який знаходиться в їхньому районі. Ну, доступ у нас в інтернеті досить, скажімо, вільний, і ця інформація є доступною. Крім того, хочу ще звернути увагу, що все-таки, якщо сусіди бачать таку ситуацію, хай запропонують цій жінці, наприклад, звернутися до того ж центру з надання вторинної правової допомоги, де вона може отримати конфіденційну консультацію. У нас такий центр є в місті Запоріжжі, який надає їй, нададуть допомогу фахові адвокати. Взагалі, консультація первинна є безкоштовною. Тому, якщо я вважаю просто запропонувати цій жінці, цьому чоловіку, в тебе є можливість звернутися, зателефонуй. Цього буде достатньо для того, щоб людина, тоді, коли вона буде в безпеці, просто зателефонувала на ту ж гарячу лінію і отримала певну інформацію. Я розумію, що заставити у більшості випадків, про те, що казав Юрій, постраждалі від насильства, вони це сприймають як прояв любові. На жаль, це є такий момент, і особливо жінки це так сприймають. Тому я вважаю, що тут потрібна просто порада і зорієнтувати, куди ти можеш подзвонити. Тобто я от звертаю увагу, що мобільні бригади працюють, телефони гарячих ліній працюють, і також працюють центри вторинної правової допомоги. І також хочу зазначити, що велика робота проводиться соціальними службами з цього питання. Якщо ці служби, якщо поліція не реагує, тоді що робити жертві насильства? Я дуже коротко скажу, як адвокат, те, що я розумію, що якщо поліція не реагує, то, звичайно, в будь-якому випадку, то треба оскаржувати дії співробітників поліції або до суду, або до прокуратури. Якщо не спрацьовують такі заходи, я однозначно вважаю, що треба передавати ситуації огласки. Да? Тобто, і тут якраз, я вважаю, дуже велике значення має робота журналістів, які, дякуючи тому, що вони надають таку інформацію в ефір, привертають увагу до цієї проблеми. Крім того, я вважаю, що в даному випадку треба звертатися до центрів вторинної правової допомоги, де саме адвокати допоможуть, а саме постраждалі від торгівлі людьми, отримують безкоштовну правову допомогу в особі фахових адвокатів, які можуть допомагати їм складати такі скарги, такі звернення. Тому якраз от це як спосіб вирішення ситуації, коли не реагує поліція. І ще треба звертатись на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ. Вона є доступною на сайті Національної поліції України. І я хочу зазначити, що якщо таке звернення буде, то воно буде відпрацьоване і буде реагування уже з боку вищих керівних органів щодо дій того чи іншого підрозділу Національної поліції, який не здійснив відповідні заходи. У нас залишається 3 хвилини. Пане Юрію, можете дати психологічні поради, наприклад, коли відбувається в сім'ї, в родині конфлікт, щоб не дійшло вже до побиття? Що робити? Если вкратце, могу, потому что тема очень серьезная, и эта тема даже не одного эфира, очень долгого времени, в общем. К сожалению, приходится работать в практике уже с последствиями, зачастую. Мало кто приходит и говорит о том, что как мне быть, посоветуйте. В основном люди приходят уже после факта за психологической помощью. Но тем не менее, поскольку эти случаи, тоже, они, как правило, если был один случай, то он, как правило, имеет место повторения его. То есть, ну, наверное, да. Вы тоже с этим согласитесь, что если уже был раз, то будет и второй, третий, и десятый. По крайней мере, я с такими ситуациями сталкивался. Так вот, с точки зрения психологии, поскольку большинство случаев в моей, опять-таки, практике проявления домашнего насилия случается под действием алкоголя, либо каких-то психотропных веществ, либо измененного состояния сознания, либо психических расстройств. Ну, как правило, да, такой трезвый, адекватный человек реже это может сделать, чем под различными веществами, то в первую очередь по отношению к агрессору следует исключить любую провокацию. То есть кидаться, угрожать, шантажировать, манипулировать агрессора и пугать его. Это самый такой основной, вот, наверное, посыл, который можно за эти 3 минуты сказать, чтобы, не дай бог, не спровоцировать волну еще большей и уже неконтролируемой агрессии, которая может, не дай бог, привести, ну, вообще к серьезным последствиям. Это первое. И второе, по возможности
если это будет возможно, то избежать контакта с агрессором прямого. Если есть возможность спрятаться, может быть, соседи, может, родственниками. Я прекрасно понимаю женщины, которые приходят, рассказывают, что это может быть зима, это может быть ночь, это может быть двое детей грудных на руках, и куда я пойду, в общем-то, там в 2 часа ночи. Это все понятно, но тем не менее об этом нужно помнить, что оставаться, как часто делают там вот после какого-то конфликта, проявления агрессии, и остаются с агрессором вместе, там, ну, этого делать не рекомендуется. Нужно вот этот контакт как-то, ну, не контактировать, уйти. Это жаль, если очень быстро. На жаль, часу вже в нас немає. Хотілося б всім нашим слухачам і глядачам зазначити, що ці телефони мобільних груп, вони в нашій редакції є, і вони з'являться обов'язково на сторінках Суспільного Запоріжжя. Тож, якщо ви їх побачите, будь ласка, передайте тим, хто дійсно цього потребує. Друзі, говорили про всеукраїнську акцію «16 днів проти насильства», про те, чому ми не звертаємося або не звертаємо уваги, коли бачимо або чуємо про насилля в родинах, що нам заважає і що ми можемо зробити. В студії працювали Олександр Пашненко, Юлія Коробець. Це був телерадіопроект «Між нами». Побачимося і почуємось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».